На 5 годин раніше від українців в Україні місію виконав заступник міського голови Дніпра Михайло Лисенко. І одразу ж написав про це на своїй сторінці у Фейсбук. В Китаї я був першим громадянином України, який взяв участь у виборах. Місія виконана. У сусідній Польщі двері виборчих дільниць відчинили на годину пізніше, ніж у нас. Інформацію з Варшави маємо від громадянки України Ольги Зеленської. Ми приїхали сюди з Познані, приїхали 300 кілометрів, встали о 6 ранку, щоб приїхати проголосувати. Все разом зайняло у нас, може, півгодини, може, трішки більше. Все організовано дуже добре, все зрозуміло, якби всередині все добре, швидко, немає жодних зауважень. Так що йдіть на дільниці, голосуйте, і сподіваюся, що у вас це займе менше часу і зусиль, ніж у нас. На світлинах та з прямих трансляцій бачимо величезні черги. Оля Зеленська повідомляє, зареєстровано 16 971 виборець. На 12-ту годину проголосували трохи більше тисячі. Всередині 6 кабінок для голосування. Дільниця розрахована на мешканців кількох воєводств. Дільниць у Польщі 4, Варшавська найбільша. Усе відбувається ніби й швидко, але черга не меншає. Проявили активність і українці, що перебувають в Іспанії. В Барселоні також черги. Про це 9-му каналу повідомила дніпрянка Вікторія Малиновська. Відео маємо від неї. Коли за київським часом дільниці в Україні зачиняли, у Канаді день і там вибори президента України у розпалі. Уперше голосує і вперше в Канаді Олексій. Перші дільниці в Едмонтоні. Привітати з прапором. Найбільше дільниць у Німеччині. Там їх 5, по 4 у США, Польщі, Італії. По 3 дільниці у Канаді, Іспанії та Туреччині. Найбільша дільниця для голосування у Молдові. Там зареєстровано 52 тисячі виборців. Найменша при військовій частині у Косово. Там виборців менше за 50.